підрядників зразкового вокального ансамблю «Чарівниця». І хочу вам сказати, що сьогодні лунають багато яких колядок та щедрівок, але та, яку зараз будуть виконувати ті дівчатка, її знають по всьому світові. Це велика щедрівка великого Леонтовича. Слухаємо, підспівуємо, згадуємо. Щедрик, щедрик, щедрівочка, привиці мала співочка, стала сорі, ще вибрати господаря, викликати, жити вели господарю, помилися на пожару, там облички покотилися, явнички народили, тебе товар без хороші, будеш мати. Щедрівка.